Вітаю, друзі мої! Сьогодні свої прекрасні 50. Символічно прекрасну дату святкує Наталія Кобан. І вітання полинуть до Варшави, бо з рідного серцю села Перекора вітає вас, дорога іменинниця, люблячий чоловік Юрій, донечка Катя з сім'єю, зять Віталій та найдорожчі внучатка Данилко та Емілія. А також приєднуються до вітань свати Віктор і Любов Паламарчук. Найкращій мамі у світі і побажати хочеться тільки найкращого і найсвітлішого. Щоби завжди була здоровенька, щоби завжди сяяла щирою посмішкою і радувала своїх близьких. Любов'ю і турботою, щоб і надалі огортала їх серця. А Господь нехай подарує вам безліч сил, дорогенька, на всі ваші життєві плани та звершення. Ваші рідні усім серцем люблять, переживають і хочуть побажати вам справжнього жіночого щастя у всіх його проявах. Радості вам за родину та миру і достатку в домі. Нехай сонечко світить ясно найкращій матусі на землі.